Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. День 89-й. І це перший ролик на цьому каналі. Через якийсь час історія цих кількох тижнів боротьби проти блокування нікому не буде цікава, тому я одразу перейду до справи. А про блокування розповім на основному каналі «Нудний пенс». Як тільки буду мати можливість все звести докупи. Окремим роликом, так. Цей канал буде україномовним. Сподіваюсь, мені перестануть дорікати в коментах про мову хоча б тут. Сподіваюсь, україномовних донаторів буде багато, і ми зможемо допомагати і діду, і хлопцям, і всім, хто цього потребує. Це був сарказм, якщо, втім, не без віри, звісно. Оскільки це перший ролик на цьому каналі, то зверну вашу увагу на те, що не все ще тут на каналі дороблено, і не все поки так, як хочеться, та поступово має налагодитися. Проте сторінка на Фейсбуці, сторінка у Твіттері і посилання на донати незмінні. Все те саме, просто цей канал другий або резервний, називайте, як вам зручніше буде. Всі посилання завжди будуть в першому коменті до ролика. В опису буде лише суть. Зараз мета проста. 1000 підписників, 4000 переглядів і не втрапити під гарячу руку модера. Поки що більше в якості подкастів, а далі побачимо, що в нас вийде. З Богом, як то кажуть. І з вірою в Україну і в перемогу. До діла. Ви знали, що в бурятів є не тільки близькі знайомі Кобзона, а ще й публіцисти? Я не знав, чесно. Так от, бурятська публіцистка Раджана Дугар-де-Понте, сподіваюсь, не перекрутив наголоси, опублікувала на сайті одного з проєктів Радіо Свобода великий текст, присвячений долі свого народу та його відповідальності за війну проти України. Я дам посилання на цю статтю в першому коменті. Відповідальності цієї вона з бурятів не знімає і пропонує ділити її з етнічними росіянами порівну, але нагадує просту статистику. Бурятів у Російській Федерації 462 тисячі. Етнічних росіянців, між іншим, 111 мільйонів. Порівну, як бачимо, не виходить. Чому ж саме буряти стали обличчям війни? Так зручно насамперед для самої Росії. Необхідно наголошувати на багатонаціональному характері і самої війни, і російської армії. До того ж, ця армія не перемагає, але здійснює численні військові злочини, і для імперії важливо, щоб з цими злочинами асоціювався воїн із монголоїдною зовнішністю. Воїн з усмішкою Юрія Гагаріна, як відомо, може лише перемагати, рятувати та пригощати дітей цукерками. Злочини – це все буряти. А пам'ятник солдату-визволителю має мати яскраво виражені слов'янські риси. Ви коли-небудь бачили солдата-визволителя з бурятськими, єврейськими чи бодай українськими рисами обличчя? От і я не бачив. А тепер давайте згадаємо, скільки українців загинуло на фронтах Другої світової війни, стало героями та орденоносцями. Але ж ні, солдат-визволитель, він завжди етнічний росіянець. Альоша, в Болгарії русський солдат. Русський, не бурят. При цьому необхідно зрозуміти, що бурятів на цій війні, незалежно від того, чи беруть вони участь у скоєнні військових злочинів чи ні, непропорційно багато у порівнянні з їхньою загальною чисельністю. Але це має своє пояснення. Потрібно спочатку зрозуміти, що Росія зробила із цим нечисленним народом і в імперські, і в радянські, і в путінські часи. У бурятів є своя національна республіка, але зовсім не обов'язково, що буряти, які воюють в Україні, звідти. Російське керівництво зробило все можливе, щоб велика територія розселення бурятів опинилася у різних регіонах Росії. Частина бурятів справді живе у Бурятії, частина у двох, прикиньте, національних округах, один з яких об'єднаний із Читинською областю, а інший з Іркутською. Сталося це об'єднання, зрозуміло ж, за Путіна, при цьому округи позбавили автономії і статусу суб'єктів федерації. Ну і ще є бурятські райони Іркутської області, які ніколи автономного статусу не мали. Я не буду зараз загострювати увагу саме на мапах, бо мова не про це, але якщо подивитися на етнографічну карту регіону, ви зрозумієте, що все там могло би бути Бурятією. Та не стало. Тому що так, по шматках, бурятів простіше русифікувати та сприяти їх деградації як нації. Тобто так, над ними легше знущатися.
Не думаю, що треба пояснювати весь той сибірський регіон. Глибока депресивна провінція, молодим людям нема куди податися взагалі, і сільських бурятських округів це стосується ще більшою мірою, ніж Республіки Бурятії. Ви ж не станете з'ясовувати, звідки родом солдат? З самої Бурятії або Загінського бурятського округу з його характерним синьо-жовтим прапором. Цікаво, ще не заборонили? Тому для молодої людини контрактна служба – один із небагатьох шансів заробити гроші та завести сім'ю. І так, буряти менше п'ють, ніж етнічні росіяни у сільській глибинці. І так, у бурятських селах краще збереглися національні традиції, а отже і національний спорт. Так, сільські буряти – молоді та міцні хлопці без життєвих перспектив. Те саме гарматне м'ясо, яке дуже потрібно Путіну. З тією різницею, що жодна війна, хіба що через червону кнопку, не знищить 111 мільйонів етнічних росіян, а загибель бурятів на війні – це питання виживання невеликого народу. Але що Путіну до бурятів? Багатьом з нас, і це теж треба сказати відверто, також хотілося б, щоб ковдрокрадій був монголоїдної зовнішності. Бо етнічні росіяни, особливо вихідці з прикордонних регіонів Росії, які взагалі можуть бути етнічними українцями, надто схожі на тих, кого вони всю свою історію знищують. Нехай краще найближчими друзями Кобзона будуть не ті, хто так на нас подібний, а казкові орки або цілком реальні буряти, тим більше, що їх більше, ніж могло б бути. Ви бурят, як я рад. Зустріч солдата-бурята і Кобзона у лікарні під час окупації Донбасу. І дуже добре, жодний етнічний росіянин у цьому фільмі не бере участі. От як виходить. Бачите? Бере участь. Саме Російська імперія, Радянський Союз і Путінська Росія зробили все можливе, щоб невеликий сибірський народ перетворився на гарматне м'ясо для етнічних росіян, які дивитимуться війну по телевізору та аплодуватимуть Путіну. Що взагалі ми знаємо про історію бурятського народу? Про те, як він був розділений між двома імперіями – російською та китайською? Про те, як створив свою державу Бурят-Монголію, яка проіснувала майже стільки з часу, скільки Українська Народна Республіка та ЗУНР? Про бурятські повстання в Китаї? Про те, як бурятську мову переводили зі старомонгольської писемності на латиницю, а потім на кирилицю та позбавляли людей традицій та спадщини? Про бурятські літописи? У жодного іншого народу Сибіру нічого схожого немає. Про переклад буддійської енциклопедії Данджур ще у позаминулому столітті, між іншим, 200 томів вишуканою бурятською мовою, мовою, якою зараз перестають розмовляти, яка залишається тільки у бурятських селах. Легко сказати, що ці люди просто дикуни з півночі. Ні, це народ, який боровся за свою свободу і ідентичність і програв багатомільйонним націям. І тепер російська влада просто знищує його у черговій своїй багатогодовці за панування у світі. У роки Другої світової буряти тисячами гинули у битві під Москвою. Полководці Сталіна просто закидали німців їхніми тілами, а після війни про це ніхто й не згадував. Кому потрібен російський герой із таким розрізом очей? 2014 року буряти спалахували в танках під Донецьком, 2022 року – під Києвом та Харковом, ну і, звичайно, виявилися тепер основною частиною так званих орків. А справжні росіяни, вони добрі. Хотять ли русські війни? Очевидно, що ні. Це все буряти. Ну і бандерівці, теж. Те, що ми зараз бачимо на нашій землі, це не лише геноцид щодо українців. Це ще й геноцид по відношенню до народів Росії, які мають гинути за чужі імперські амбіції, і яким ніколи за це навіть не подякують. І якщо ми думаємо про майбутнє України як демократичної країни, ми маємо замислитися над цією трагедією навіть зараз, коли бачимо серед російських солдатів бурята, якута чи аварця. Буряту, якуту чи аварцю не потрібна українська земля. Ми з вами точно знаємо, кому вона потрібна. Тим більше, що до 1991 року ми всі були бурятами імперських воєн. Слава Україні! Зробіть донат на перемогу. Посилання в першому коменті і вгорі праворуч зараз. Зробіть репост. Звісно, підпишіться, тицнувши червоного дзвоника, щоб став сіреньким.
Поруч виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.